Ремонтні роботи проводяться не тільки в центральних школах нашого міста, а й у віддалених районах. Так, в навчальному закладі номер 8, що в мікрорайоні Коростень-Подільський, протягом року велися роботи по заміні покрівлі майстерні школи. Як повідомила начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська, за результатами проведення процедури закупівлі через систему «Прозоро» вартість цих робіт склала 254 тисячі гривень. Під час проведення ремонтних робіт покрівлі майстерні навчального закладу було перш за все демонтовано старі листи покрівельні, які були вже пошкоджені, які давали протікання в навчальний заклад. Було частково замінено крокви, які теж вийшли з ладу і не підлягають подальшій експлуатації. Було покладено ізоляційну плівку, профнастил, водовідведення. За останні роки у цьому навчальному закладі проведено 100% заміну старих дерев'яних вікон на металопластикові. На основному корпусі школи замінили покрівлю. Також збудовано спортивний майданчик, встановлено нову огорожу. Чимало ремонтних робіт проходило і по інших навчальних закладах міста. Проведення капітальних ремонтів покрівель у значній кількості освітніх закладів, які на те потребували. Ремонти водо-теплопостачання та водовідведення. В значній частині закладів освіти проведено 100% або часткову заміну старих вікон на нові енергоефективні. Проводяться капітальні ремонти фасадів освітніх закладів, в окремих моментах навіть утеплення. Крім того, це дало можливість спрямовувати кошти на покращення, на придбання холодильного, технологічного обладнання, меблів, комп'ютерної техніки. Начальник міського відділу освіти Алла Краснокутська наголосила, що зупинятися на цьому не збирається і вже має нові плани щодо покращення освітнього процесу наших вихованців в наступному році.